хто зараз з нами, новини у файному ранку. За добу лікарі швидкої 399 разів виїжджали на виклики. Це менше, ніж за минулу добу, тоді було 444 виклики. У Тернополі за добу 143 виклики, госпіталізували 20 людей. Бригада медиків виїжджала на допомогу в село Настасів Тернопільського району. Там бджоли покусали 60-річного чоловіка. Лікарі ввели протиалергічний медпрепарат. Про це повідомила старший лікар зміни Стефанія Душак. Сьогодні деякі будинки Тернополя залишаться без світла. Зокрема, електропостачання не буде з 9 до 13 години за адресами вулиця Злуки, 53 і вулиця Злуки, 55. Про це повідомила інженер відділу зв'язків з громадськістю «Тернопільобленерго» Наталя Лисак. І маємо позитивну новину на завершення. За добу у Тернополі народилося 24 діток. У перинатальному центрі, що на БАМі, на світ з'явилося 11 немовлят, 8 хлопчиків і 3 дівчинки. Про це нам повідомила чергова акушер приймального відділення Марія Слободюк. І у перинатальному центрі мати і дитина, що у центрі міста народилося 13 діток, 6 хлопчиків і 7 дівчаток. Серед хлопчиків є двійня. Про це розповіла акушер приймального відділення Надія Жируха. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. Ми зустрінемось з вами за півгодини.